нашого друга музею, жінку Тетяну Павлівну Сухову. Тому що ми трішечки оминули ще одну галузь творчості – це монументальне мистецтво. Ну, крім монументального, так ми зараз бачимо графіку, живопис. І хочу ще раз нагадати Ольгу. Тільки що Олена сказала, що дуже почесно, коли дуже гарні роботи в музеї зберігаються. Це дуже почесно. Не треба жалкувати ні того, що. Це робота, яку сам автор подарував. От ця робота. Він хотів зробити так, щоб всі художники були якось так, всі разом устроєні. І кожен художник, ви бачите, відсторонений нібито. Тому що кожен є особистість. І він поважав кожного думку, кожного творчість і навіть мало подарунка. Не розмовляє, а дивиться отак. І образ жінки, яка творила літературу для художників. Так що це дуже почесна така подія, що роботи дуже гарні, може найкращі роботи, впало зберігаються в музеї. В цьому інтер'єрі я бачу вперше роботи, і це дуже така подія виразна. Ці роботи, що були в майстерні написані, теж такий інтер'єр високий, там уже 5 метрів висота, скляні такі вікна, і тут теж інтер'єр такий. Ну, звичайно, не 3 метри, ні десь вдома, а в музеї. То в гарному приміщенні, ремонтованому і на почесному місці. Я дуже за Павла радію і за вашу сім'ю також, що роботи зберігаються в дуже надійному і гарному місці. До речі, дуже багато творів, коли ми готували виставу, ми бачили джерела надходження. Так, Євген Федорович і дарував роботи, але багато творів, які прийшли нам із республіканських виставок. Тобто ці твори були відібрані виставково великою поважною комісією, були представлені як мистецтво Чернігівщини, а потім після закриття виставки виставком передавав нашому художньому музею. Тому що це теж визначна подія і для нас. І дуже гарна справа, що ми можемо показати саме майже всю колекцію тих робіт, які зберігаються в нашому художньому музеї. Ми дуже дякуємо родині. От ми передаємо вітання вашим синам Ольга Андріївна, які дуже душевно відносилися до Євгена Федоровича. Він завжди пишався ним. І коли приходив до нашого музею, завжди казав, у мене є кілька синів. Так. А щодо монументального мистецтва, це буде окрема тема, це буде фестиваль, і там буде Павло представлений як монументаліст. А тут я вже описую вам. Так що насолоджуємося, цілий зал. Дякую. Дякую.